шановні члени комісії. Дуже сподіваюся, виступ не буде сприйнятий тиск на палату комісію з можливими листами і зверненнями. Я, як народний депутат, комітету хочу декілька зауважень. І питань, що дозволити. Перше, якщо дозволити, пане Валерію, а що саме, яка саме конкретна позиція міністерства? Вони так, дійсно, вони до 1 жовтня підтримують цей захід, чи все ж таки до кінця року, це достатньо принциповий тут момент. Друге, я розумію, що сьогодні, виходячи з норм чинного законодавства і повноважень комісії, по суті, ви право шановних комісіантів приймати чи не приймати рішення, але ключове питання буде поставати, а чому саме дата 1 жовтня? Вона у нас стала ключовою. Тобто ми заздалегідь, і ви, вибачте, виходите з того, що наша генерація і наша енергосистема може не бути готовою до самостійного, незалежного проходження опалювального сезону. Тоді постає питання взагалі, а що робить міністерство, що робить уряд, і що як регулюється цей ринок. Бо, вибачте, в мене складається враження, я не хочу нікого образити, що спочатку регулятор регулює ринок в такий спосіб, що створюється штучний дефіцит, а після того цей захід, імпорт російсько-білоруської енергії, я навіть зараз не говорю про політичний аспект, я його відкидаю сьогодні, ви у нас поза політикою, тому говоримо виключно про технологічний аспект, але виявляється, що ми без цього імпорту не можемо і проходити опалювальний сезон, причому він стає, ну, за своїми масштабами вкрай небезпечним. І в першу чергу від нього страждають навіть не тільки теплова генерація, проти якої вже давно там певні борцуни борються, в тому числі і з нашого комітету, а страждає і державна атомна генерація, і саме тому, мабуть, компанія і стає збитковою. І я ось в цій ситуації, шановні члени комісії, все ж таки моє бачення полягає в тому, що навіть не припускати і думки, що може якось не підготуватися наша енергосистема і приймати рішення одразу в рамках і в межах ваших повноважень до кінця року. І останнє, буквально один аргумент, він може і неприємний, але ви знаєте, я там учора, чергова подія відбулася, чи не учора, скільки декілька днів тому, вже чи в четвертий раз прокуратура закриває справу по Роттердаму, воно пов'язане, ви ж розумієте, що так чи інакше це пов'язане із політикою, яку проводить регулятор, по прайс-кепах, і які, власне кажучи, і не дають, може, генерації стати прибутковими. Будь-яка компанія не хоче звідки працювати. Я би пропонував, може, комісії разом з іншими органами державними вже визначитись нарешті з цим Роттердамом. Ми продовжуємо це, так би мовити, ну, вибачте, шоу, в якому, до речі, в голосуванні приймали участь багато дуже відомих членів тодішньої комісії. Або ми все ж таки ставимо крапку і розуміємо, що у нас зараз не дуже ефективно регулюється ринок цими самими прайс-кепами, які створюють, як на мене, основні проблеми. Тому прошу розглянути пропозицію про термін на 1 січня 2022. А до того треба визначатися із готовністю нашої енергосистеми, оператора, я маю на увазі, енергосистеми, до виконання завдання інтеграції. Це так само ключове питання, яким, як на мене, ніхто не обіймається сьогодні. Дякую. Олексій Юрійович, я не почув від вас напряму слово «підтримуєте», що ви підтримуєте, але по смислу зрозумів, що рішення, проект рішення комісії ви підтримуєте, але питання викликає 1 жовтня. Правильно я розумію? У мене ключове питання, безумовно, чому 1 жовтня, а не 1 січня, 31 грудня цього року. Це термін дії, Олексій Юрійович. Я кажу, по суті рішення ви підтримуєте. Термін дії, ну, з таким терміном дії, на жаль, я не можу підтримати. Тому термін дії, якщо це не 31 грудня, воно викликає подив, це м'яко кажучи, і ми будемо... Дивіться, є варіант рішення не прийняти. Є варіант рішення не прийняти, є варіант рішення прийняти. Ще раз. Є варіант ставити 31 грудня. Це самий головний варіант, як на мене. Добре, Олексій Юрійович, дякую. Я вам допоможу ще раз. Все-таки розшифрую ваші слова. Рішення ви таки підтримуєте, але з іншим терміном дії.
Ну, я ж просто хочу конкретизувати, та і все. Я підтримую єдине можливе рішення до 31 грудня з терміном дії 31 грудня. Дякую, Олексій Юрійович. Дякую. Давайте.